Рулети з під черевини – це гарна м'ясна страва і закуска. Для мене це найкраще поєднання. Він дуже смачний і гарно виглядає на святковому столі. А які рулети готуєте ви, пишіть в коментарі. Взяла ось такий кусок під черевини, близько 1,5 кг. Обмащую добре сіллю чорним меленим перцем. Все добре розтираю. Далі видавлюю багато часнику і рівномірно розподіляю по всій поверхні. Далі плотно загортаю в рулет. В мене вийшов невеликий шматочок зайвий, я його просто відрізаю, потім буду також готувати. Тепер взяла звичайну капронову нитку та зав'язую щільно рулет. Ось таким способом, як показано на відео. Детальний рецепт в описі під відео. Рулет викладаю на фольгу і замотую. Прибираю на ніч в холодильник маринуватись. Пройшов вказаний час, викладаю на деко та відправляю в духовку готуватись на 2 години при температурі 180 градусів. Далі його відкриваю. Ставлю ще в духовку на 200 градусів, десь хвилин на 15, на режим конвекції, щоб з'явилась гарна золотиста скоринка. Після того, як рулет охолонув, знімаю нитки та тоненько нарізаю. Ну ось і все. Смачний рулет готовий.